Доброго дня. Маленьке гірське містечко Аджіос на Сардинії намагається привабити туристів тим, що організувала музей бандитизму. Музей, в якому розповідається про те, що відбувалося на острові впродовж минулих сторіч. Якщо зайти у двері музею, ви побачите експозицію з портретами сардинських злодіїв, найбільш відомих і менш відомих, те, як діяла поліція, те, якою була бандитська зброя. Наївні сардинці. Вони насправді не знають, що таке справжні бандити. Справжні бандити – це не ті, які діють із рушницями, із автоматами. Це ті, які у дорогих костюмах і на яхтах сьогодні припливають на острів Сардинія, нерідко під українськими, російськими та іншими колишніми радянськими прапорами. Ось ці люди, які тут мільярдери, які залишають величезні гроші на найбільш привабливих курортах світу, дійсно заслуговують на музей бандитизму. Однак, на жаль, ані в Україні, ані в інших країнах колишнього Радянського Союзу такого музею поки що немає. Залишається тільки подумати, а де б ми могли створити таку експозицію? Де? В якому такому місці можна було б відкрити власний музей бандитизму? Може, для цього знадобиться резиденція якогось можновладця, ну, якесь Межигір'я, величезний такий музей. Може, якесь інше місце, яке нагадує нам про успіхи українських олігархів, що фактично вже перетворили країну у місячну пустелю. До речі, про місячну пустелю. Тут теж є місячна пустеля, але тут каменюки, а в нас це пустеля української економіки. Як ми не цінуємо наших героїв? Адже якщо б Україна організувала на своїй території безліч музеїв бандитизму, у кожному обласному центрі, у столиці, десь ще, ми б могли говорити про те, що є насправді привабливою для туристів країною. Набагато більш цікавою, ніж країна футбольних чемпіонатів чи київських каштанів. А так нам залишається чекати, поки наші бандити із посадами і мільярдами остаточно зруйнують нашу державу. І вона вся перетвориться на гігантський музей бандитизму. Хай щастить!